Ворог обстрілював населені пункти Харківщини з ведення від ОВА за добу. 21.15, Харківський район поблизу Харкова. Обстріл КАБа. Без руйнувань та постраждалих. О 15.30 у селі Кругляківка Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Загинув 67-річний чоловік. 15.00, місто Куп'янськ, Куп'янський район. Удар СФПІ-дрона. Пошкоджено автівку. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 24 оперативних виїзди. Пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 85 одиниць вибухонебезпечних предметів. Також оголошено посилення евакуації на Куп'янщині та Ізюмщині через постійні атаки ворога. Обов'язково у безпечні місця вивозять родини із дітьми. Було ухвалено рішення щодо посилення заходів з евакуації цивільного населення. Евакуація родин з дітьми з прифронтових громад Куп'янського району триває й нині. 234 дитини з родинами були евакуйовані з 9 вересня по 14 жовтня. Залишилося евакуювати ще 35 дітей. У зв'язку з безпековою ситуацією було ухвалено рішення про посилення заходів з евакуації цивільного населення в Куп'янському районі, в тому числі у місті Куп'янськ. Крім того, евакуацію у примусовий спосіб родини з дітьми оголосили в Борівській тергромаді. Евакуації підлягають 119 дітей з селища Борова. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку ворог 11 разів штурмував у районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 28 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кучерівки, Новоосинового, Грушівки, Піщаного, Глушківки, Лозової, Кругляківки, Петропавлівки, Колісниківки та Вишневого. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворог здійснив масовану атаку України. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 136 ударних БПЛА, а також атакували Донеччину зенітною керованою ракетою С-300/С-400 та Чернігівщину керованою авіаційною ракетою Х-59. Військові звітують, станом на 7 ранку в результаті протиповітряного бою збито 51 ворожий БПЛА. Сумський, Черкаський, Кіровоградський, Тернопільський, Херсонський, Харківський, Житомирський, Морський, Донецький, Дніпропетровський, Миколаївський, Київський, Полтавський, Чернігівський та Чернівецький областях. Внаслідок активної протидії РЕБ 60 російських безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Інформація уточнюється. І бойова робота триває по понад 20 БПЛА. Крім того, два ворожі безпілотники повернулись назад у напрямку РФ. На Тернопільщині ліквідували масштабну пожежу, яка виникла внаслідок атаки. За даними ДСНС, пошкоджено промисловий об'єкт. Постраждалих немає. Внаслідок падіння уламків дронів на Київщині пошкоджено приватний будинок. А у Херсоні повідомляється про повне знеструмлення міста. Масові відключення електроенергії зафіксовано і у Миколаєві. Відновлювальні роботи тривають. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даних обласних військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни наближаються до Куп'янська. Про це йдеться у зведенні аналітиків Американського інституту вивчення війни. Окупанти просунулися на південний схід від села Колісніківка, яке знаходиться на півдні від Куп'янська. Що стосується Харківського напрямку, тут ситуація без змін. Росіяни намагаються наступати в районі Липців.
Німеччина проситиме ЄС збільшити фінансову допомогу Україні. Відомо, що прохання Києва щодо подальшої фінансової підтримки на військові потреби буде розглянуто на саміті ЄС 17 жовтня. Про це йдеться у статті Reuters із посиланням на представника федерального уряду. Також зазначається, що канцлер Німеччини Олаф Шольц планує звернутися до партнерів у Європейському Союзі із проханням збільшити фінансову підтримку України для військових потреб. США не розміщатимуть біля України систему перехоплення ракет середньої дальності, щоб збивати російські ракети та дрони, як це робиться для Ізраїлю. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. У повідомленні йдеться, що систему не встановлять в Європі для підтримки України, але її можуть розгорнути без проблем для Ізраїля, для захисту від балістичних ракет, які запускає Іран. Це різні війни, різні регіони та зобов'язання. Пов'язання перед Ізраїлем і Україною є різними, наголосила Сінг. Кабмін підтримав законопроєкт про відчуження земель під будівництво фортифікаційних споруд. Як повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, документ передбачає можливість примусового, тимчасового позбавлення права користування земельною ділянкою або її частиною для будівництва та утримання військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Ці зміни стосуються періоду дії воєнного стану. Законопроєкт ще буде розглянуто у сесійній залі Верховної Ради та у разі погодження переданий на підпис президента. Володимир Зеленський планує представити план перемоги під час виступу у Верховній Раді. При цьому деякі пропозиції цього плану публічно обговорюватися не будуть, бо зачіпають, зокрема, питання необхідних обсягів зброї. За словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, план перемоги Зеленського чіткий і має під собою математичну основу. Зокрема, важливими питаннями, які зачіпає документ, є те, чи готові партнери всі разом капітулювати. Тому що Україна капітулювати не буде. Окрім того, Подоляк наголосив, що в плані перемоги головну роль відіграють Україна та її громадяни, оскільки тільки Україна може поставити остаточні акценти в цій війні. У Харкові 15 жовтня у безпечному просторі відбувся другий молитовний сніданок за участі представників духовенства, бізнесу, волонтерів, науки і культури, місцевої влади та обласної військової адміністрації. Цього року молитовний сніданок зібрав більше 100 учасників. На заході були присутні представники місцевих єпархій багатьох релігійних об'єднань та керівництво міста. Шановні присутні, перш за все я хочу передати слова привітання. Це без перебільшення знакова подія для нашого міста. І впевнений, що вона буде продовжуватися. Присутні в цій залі займаються різними справами. Але сьогодні ми об'єднані молитвою за нашу перемогу і за майбутнє мирне нашої України. Я хочу подякувати всім за відродження української духовності. Це розвиток військового капеланства. Це є такою потужною підтримкою для наших захисників і захисниць. Представники влади і громадськості молилися за перемогу за Україну і Харківщину, за воїнів і постраждалих, за президента. Молитви зачитали військові капелани. Насамкінець учасники молитовного сніданку зачитали «Отче наш». Крім цього, для присутніх звучали пісні у виконанні артистів Національного академічного театру опери та балету. Це захід, який започаткували американці свого часу, призначений для того, щоб представники релігійних організацій, церков різних знаходили можливість спілкуватися із представниками влади і озвучувати свої питання, свої проблеми. Представники адміністрації різноманітних теж мали змогу почути і якось поділитися думками в такій обстановці, яка і частково світська, і частково молитовна. І зараз ми насамперед об'єднані Україною, об'єднані потребами наших воїнів, потребами воєнного часу. І, звичайно, що це є головний мотив.
мотив сьогоднішнього заходу. Людям потрібна молитва, людям потрібна допомога Бога, людям потрібна надія. Саме надія і віра, вона допомагає нам долати любі перепони і любі складнощі. Тому на фронті особливо після молитви у наших військових Бог дає їм сон, Бог дає їм мир, дає спокій, дає впевненість, дає сили. Тому наша молитва, вона дуже важлива як тут, і також там, на передньому краї, це неймовірно важливо. Історія виникнення такого роду заходів бере свій початок у часи Другої світової війни. Національні молитовні сніданки щорічно проводяться у США, Великій Британії та інших країнах Європи. Та загалом у 180 країнах на всіх континентах. У Харкові молитовний сніданок проводиться вдруге. Ідея цього заходу полягає в тому, щоб об'єднати релігію, об'єднати конфесії разом з міською обласною владами. Ми дуже вдячні усім конфесіям, які знаходяться в нашому місті, які під час повномасштабного вторгнення не осталися осторонь і продовжили допомагати харків'янам, допомагати місту. І такі заходи, вони дійсно показують важливість єднання, важливість того, коли різні люди, різних віросповідань, але все ж таки вони об'єднуються заради єдиної мети, заради перемоги нашої України. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олексій Муравйов, Денис Рибалко, Харків новини. Чим прохолодніше стає на вулиці та ближче до зими, тим більше в ньому стає відвідувачів. Хоча й до цього у будь-який момент, в любу пору року, вони мали змогу сюди прийти по допомогу. Це один із пунктів незламності у Холодногірському районі, що вже добре зарекомендував себе за останні роки. Харків'яни знають, якщо потрібно зарядити телефон під час знеструмлення, випити чаю, розігріти їжу, отримати медичну, психологічну допомогу, то це сюди. Хоча це не повний перелік того, чим можуть допомогти всім відвідувачам цього пункту незламності. Звертаються люди до пункту незламності і також звертаються до мене за медичною допомогою. Ну, найчастіше це поміряти тиск. У нас є всі ліки для надання першої медичної допомоги, також це завжди поновлюється. Також і приходять часто матусі з маленькими дітьми, є пеленатор. Також можна засоби для догляду за дітьми. Вологі серветки і підгузники. Завжди можна перепеленати дитину, і якщо є які питання, до мене звертаються, я завжди можу щось підсказати і допомогти. Знаєте, війна дуже, дуже важка, дуже важка. Тому цей пункт незламності для мене – це спасіння. Можна прийти завжди, попити чайку, запашного, ти що солодка, ти що з печивом. Ну, телефон зарядити можна. Можна до лікаря підійти і тиск поміряти. Я дуже вдячна робітникам цього незламного пункту і всім, хто їм допомагає. Величезне спасибі. Пункт незламності відкритий, дуже всі люб'язні, так підтримують, можна поспілкуватися навіть. Приходимо часто, подобається дуже тут. Дуже тут чуйні люди працюють, з якими можна поспілкуватися, які підскажуть щось. У нас вдома електропліти, то ми сюди приходимо навіть з судочками, можна погріти у мікроволновки, чайок попити, пообщатися, посидіти. Тут дають тут хорошу піддержку всім. Велике спасибо мерові нашому за незламний пункт. Тут дуже багато ходить людей. І за продуктами, і так поспілкуватися. Дуже тут подобається, дуже тут хорошо, дуже тут чемно відносяться до всіх, і з усіма хорошо общаємося. Пункт незламності на базі нашого закладу працює вже третій рік. Одночасно тут можна розміститися приблизно 150-200 людей.
Працюємо ми постійно. На випадок блекауту ми готові до цілодобової роботи. Для наших відвідувачів створені усі умови. У нас є альтернативні джерела електроенергії – це генератори та тепла, це твердопаливні печі. Є запас питної води, технічної води, запас продуктів харчування. Для наших маленьких відвідувачів у нас є дитяча кімната та створена кімната матері та дитини. Люди похилого віку та люди з особливими потребами можуть скористатись кімнатою відпочинку, де є ліжка, і вони можуть там розміститися. Люди на пункті незламності можуть підзарядити свої телефони, скористатися інтернетом навіть під час блекауту, попити чаю, взяти із собою окріп, тому що більшість мешканців, які проживають в нашому мікрорайоні, мають електроплити, і під час блекауту люди не мають змоги собі заварити навіть чаю. Наш пункт незламності стає для мешканців району місцем безпеки, стабільності, тепла та нашої єдності. Підтримуємо одне одного, і саме в цьому наша сила і незламність харків'ян. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Попри складні часи, Харків продовжує розвивати молодь. Для школярів у метрошколі провели профорієнтаційну гру з IT. Захід організований департаментом цифрової трансформації спільно з департаментом освіти та харківським IT-кластером, щоб познайомити учнів з інноваціями та можливостями цієї сфери. Було дуже класно, тому що, по-перше, я спілкуюся з однолітками, я не туплю в екран, а по-друге, це дуже цікаво, тому що щось придумувати, щось робити, це завжди цікаво. Як на мене, тому враження позитивні. Мені дуже подобається, цього не вистачало мені останні роки, коли ми онлайн вчилися. Все ж таки, коли ми офлайн, більш зрозуміла інформація в голові. Так, і мені дуже подобається. У ці важкі часи війни та онлайн-навчання метрошкола відіграє важливу роль у розвитку дітей, створюючи можливості для особистісного зростання. Різноманітні заходи, такі як профорієнтаційні ігри, допомагають школярам не лише дізнатися про різні професії, але й відчути підтримку спільноти. Попри те, що на сьогодні уроки вже завершилися, ці підлітки залишаються тут та весело проводять час, відкриваючи для себе новий та цікавий світ IT. Для мене цей заклад достатньо цікавий, бо він дав багато нових можливостей, розповів нам про нове. А ось цей офлайн-формат для мене дуже цікавий, тому що я можу спілкуватися зі своїми однокласниками та краще навчатися. Для мене це набагато краще, ніж постійно онлайн бути. Дуже гарні враження, тому що можна включати якась взаємодія, можна щось креативити, придумувати, дуже цікаво. Також залежить від теми. Найцікавіше – це коли щось пов'язано з якимись новими знаннями. Тобто ти отримуєш знання, та також це дуже весело. Профорієнтаційна гра, до якої були залучені учні 8-11 класу, була розроблена таким чином, щоб діти могли максимально зануритися в світ розробки IT-проєктів. На уроці школярі пройшли весь цикл – від генерації ідеї до її презентації і подальшого вдосконалення. Діти отримують завдання створити прототип власного стартапу, так, який допоможе їм в житті. Часто це бувають допомога з домашніми завданнями, створення різноманітних роботів, які будуть допомагати в побуті. У кожної команди є свій ментор. Ментор – це частинка нашої команди, який супроводжує від створення ідеї, від генерації ідеї, що це може бути, чого зараз в житті не вистачає, що б можна було б створити, так, до прописування різноманітних функцій, функціонування, як цей проєкт буде корисним, для чого він потрібен, як він буде працювати, як він буде виглядати і як його ще презентувати, як його продати, так, тобто потенційним інвесторам або ж клієнтам. Профорієнтація для дітей старших класів є критично важливою, оскільки допомагає учням усвідомити свої інтереси та можливості у світі професій, особливо з огляду на наближення вступу до університету. Ця ідея виникла разом з департаментом освіти Харківського міської ради та IT-кластером для того, щоб залучити школярів до IT-спеціальностей, для того, щоб всі наші ідеї можна було цифровізувати, наприклад, та більш поглибити знання в IT та розширити цей бізнес. Анна Зелінська і
Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини. Нацбанк продовжує модернізувати грошову систему України. Зокрема, з метою оптимізації номінального ряду планується вилучити з обігу старі гривневі купюри та монети. Йдеться про розмінні монети номіналами 1, 2, 5 та 25 копійок та банкноти номіналами 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 гривень зразків до 2003 року всіх років випуску. Вони вже тривалий час вилучаються з обігу. Їх не приймають під час готівкових розрахунків за товари та послуги. Обмін старих купюр можливий до завершення воєнного стану і ще 3 місяці після нього. У Харкові змінити свої банкноти безкоштовно і без обмежень містяни зможуть, звернувшись до відділення НБУ, що знаходиться за адресою Театральна площа 1, або уповноважених банків, серед яких і Ощадбанк та Приватбанк. Це частина комплексного рішення з оптимізації Національним банком України номінального ряду банкнот та монет гривні, спрямованого на підвищення захисту якості грошей та спрощення готівкових розрахунків. Паралельно з цим Нацбанк планує ввести в обіг монети під назвою «шах», які можуть замінити копійки. Зазначається, що перші 20 мільйонів шахів можуть випустити вже на початку 2025 року. Голова НБУ Андрій Пишний акцентує, що ідея перейменування монет не є новою. Справа в тому, що саме слово «копійка» походить від назви державної московської монети і фактично є символом московської окупації. А назва «шах» уже використовувалась раніше на українських землях. Таким чином НБУ вважає, що відродження шахів поверне вітчизняним монетам власну ідентичність. Копійка зараз лишається виключно на болотах в Білорусі, Придністров'ї і у нас. Тож ми вирішили відродити назву української монети «шах», щоб відновити справедливість для української грошової системи та очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським. У Нацбанку зазначають, що співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме 1:1. Тобто переоцінки монет не відбудеться. До того ж, через заміну назви не планується і спеціального вилучення копійок із грошового обігу. Це дасть можливість уникнути додаткових витрат, пов'язаних з утилізацією копійок та виготовленням шагів для їх заміни. Поступове введення в обіг монет, номінованих у шагах, у межах планового випуску не вплине на інфляцію, оскільки не передбачається збільшення обсягів готівкових грошей в економіці. Ольга Трачук та Єгор Мікенін. Харків новини. На Кубку України з боксу, який проходив у Рівному, харків'яни здобули 1 золоту та 1 срібну медалі. Відзначилися майстер спорту міжнародного класу Руслан Цикало та Альона Унковська. У чоловічому турнірі брали участь 124 боксери. Цикало виграв трофей у вазі до 63,5 кілограмів. У прем'єрному бою він здолав Олега Сапіжака з Івано-Франківська. У півфіналі також одностайним рішенням суддів побив одесита Нікіту Погожого. У головному поєдинку підопічному Валерія та Богдана Даниленків протистояв лідер збірної Київської області Алі Дагли. Суперники виправдали численні очікування, фінал вийшов видовищним, а виграв його Цикало з рахунком 5-0. Бій був нелегкий, бо давно не боксував, майже півроку. Було нелегко, але після цього бою вже був другий бій з одеситом, і я вже присвоївся, і мені було вже набагато краще. У жіночих змаганнях авторитет харківського боксу підтримала Альона Унковська. Вихованка Сергія Верходанова здобула срібну медаль у ваговій категорії до 50 кілограмів. У фінальному бою Унковська поступилася представниці Хмельницької області Ярославі Маринчук. Чемпіонат України Ю-16 з вільної боротьби відбудеться наприкінці листопада у Бучі. Спортсмени з Київської, Полтавської та Харківської областей свої майбутні виступи прорепетирували на 10-му турнірі пам'яті заслуженого тренера України, майстра спорту СРСР, судді міжнародної категорії, доцента кафедри фізичного виховання НТУ ХПІ Роберта Халатова. Роберт Олександрович – легенда політеха. Тут він працював по
понад 40 років вивів у люди не одне покоління студентів, у майстри кілька десятків борців. Чудова людина. Він міг кожного з нас поставити так, щоб і настрій, щоб був на це сутичку, щоб можна було перемогти. Тому він давав такі вказівки, що досі пам'ятаю. І він чудова людина, тому ми і шануємо в пам'ять Роберта Олександровича. Ну і допомагає це його уроки і в житті. Да, обов'язково, бо то, що він дав, ну, бачите, я вже проректор НТУ ХПІ, і це його робота, як тренувати, виховати людей і спортсменів. Цьогорічний меморіал Роберта Халатова був командним у форматі «Стінка на стінку». Брали участь Київська ДЮСШ «Атлант», збірна Полтави, спортивний клуб «Колізей НТУ ХПІ» та збірна Харкова, складена з вихованців першої та сьомої спортивних шкіл. Останнім часом Полтава – це також один із центрів вільної боротьби України, у них багато чемпіонів. Тому ми запросили Полтаву. Місто Київ, в Києві зараз працює наш тренер Олег Заяц, заслужений тренер України, головний тренер збірної України серед кадетів Ю-15. Тому він, скажімо так, допоміг нам в проведенні цього турніру. Командний формат змагань був вибран тому, що більш швидше. Ми не можемо довгий час зараз проводити змагання. Ми запросили 4 команди. І щоб скоріше все, наша була мета за 3 часи все закінчити. Змагання «Стінка на стінку» завжди проходять дуже цікаво та емоційно. Багато спортсменів розкриваються по-новому, проявляючи високі бійцівські якості та командний дух. Один за всіх і всі за одного. Учасники меморіалу Роберта Халатова боролися кожен з кожним в одне коло. Вигравши по 2 зустрічі, у фінал вийшли «Колізей НТУ ХПІ» та «ДЮСШ Атлант». Відкрили харківсько-київське протистояння дівчата. Першу перемогу господарям у вазі до 53 кілограмів принесла Аліса Селезньова. Вона розправилася із суперницею у дебюті сутички. Аліса каже, що у командних змаганнях своя особлива атмосфера. Вболіваємо друг за друга дуже, щоб за команду більше стараємося виграти. 2 рази на день тренування, зранку та ввечері, відпрацювання, не знаю. Ну, важко на тренуванні? Ну, так. Чи по-різному? Важко. Важко на тренуваннях, легше на змаганнях. Ще один учасник юнацького чемпіонату Європи Михайло Ходєєв боровся за СК «Колізей» НТУ ХПІ у вазі до 62 кілограмів та здобув на початку другого періоду технічну перемогу. 15-річний підопічний Івана Будника та Андрія Євтихєєва набрав на 10 балів більше – 14-4. Із 10 сутичок господарі турніру виграли 7 і посіли перше місце. За переможну боротьбу вони отримали медалі та 20 тисяч гривень призових. Ну що сказати, ми найкращі. Ну що сказати, ми найкращі, результат усе показав. А так, хороші суперники у фіналі кияни. Олега Олексійовича, Зайця, хлопці. Але сьогодні ми були сильнішими. Дякую нашим тренерам, що організували змагання. Мені було дуже приємно брати тут участь. Тут часто дякую. Київські борці стали срібними призерами турніру пам'яті заслуженого тренера України Роберта Халатова. Збірні Полтави і Харкова посіли 3-4 місця відповідно. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.